Рубіжанські пенсіонери обрали спорт замість лавки. У палаці спорту три рази на тиждень група здоров'я збирає в залі 25 учасниць. Наймолодші учасниці гуртка – 55 років, а найстарші – 90. Як проходять заняття – дивіться у сюжеті. Руки замочили в грудь, потягнулись вперед, Засновниця групи Анна Білоконь – лікарка хірургічного відділення. Пропрацювала за професією 40 років, а коли вийшла на пенсію, стала першою тренеркою групи здоров'я. У нас такий був девіз, що всі сімейні невзгоди залишають вдома. Коли приходиш в зал з улибочкою і з хорошим настроєнням. Всім я желаю, жінкам, які посещають цю групу, здоров'я, великого сімейного щастя, благополуччя і всього доброго, хорошого. Анна Білоконь 15 років вела заняття в групі, а згодом передала місію своїй учениці. Я веду цю групу 12 років. Прийшла в цю групу я 28 років назад, коли у мене був сильний радикуліт. І остеохондроз, я ходити не могла. Я тільки в спортзалі вилічилась. Упражнення робимо хто як може, ніхто нікого не насилує. Вот. Ну, робимо і дихальні, і по полю брегу, і бодіфлекс. Дуже обширна програма, але все по своїй можливості. Мамі моїй 90 років, ми знали у сусідки, що вона ходить сюди, і от ми вже 2 роки ходимо сюди. Поддерживаем свое здоровье. Я очень довольна тем, что у нас есть такой хороший руководитель, который за нами следит и все нам помогает. Если у кого-то что-то не получается, она подсказывает. Тут у нас такой закон. Будешь ходить, будем любить. А підеш, мы забудем. Ну, я не пішла. И 15 років я хожу сюда. Дождь, сніг. Ми все час ходимо. Я дякуючи Богу, що мене сюди запросили, і я прижилась. Завершують заняття співом. Душою ми всі молоді, з улибкою рожденим, і з піснею веселою ми в життя свою влюблені. Всім добра, здоров'я! Заняття в групі проходять з 7 до 8 ранку. Долучитися можна тільки пенсіонерам. Коли на вулиці потепліше, відвідувачки групи будуть займатися на свіжому повітрі. Карина Луніна, Олександр Буряк. Новини на Йодонбас.